Ні, стопе, йому на горло паля. Тут таке. Ну я не знаю, кому ти там молишся, короче, молись там. Еру почувствуй. Укріпляю твоє тіло, отвар красної листку ласовки. Лекаря, не! Лекаря! Сюди, Андрій! Давай! У мене два хіта сняли в руку. Присаджуйся, присаджуйся. Стрілу хоч витягни з руки. Сука, я ж не медик. Держи в атаку. Так що, там треба так, не зі стрілкою атаки. Що ви що так? Ні, ступай. Що ви що так по куполу? Що ви на сознання? Дай-ка я йду. Немножко. Лучше я можу собственно пика. А, почему? Долго нам не ходить? Не, ты уже можешь. Вперед! Ты знаешь, по-моему, нам уже тоже надо в атаку бежать. Стрела? Стрелы все в лагере. Кроме лучших, мы убьем один ее отсели. Могу я тут так откинуть? Я тут законный медик, я выкидаю.